На лінії вогню батальйону Черкаси сьогодні передали повнопривідний автомобіль. Його відправлять одразу на передову, бо ж там у бійців техніки немає. У телефонній розмові з нашими журналістами хлопці скаржаться. Нісанів, які подарувала обласна влада, на передовій так і не бачили. В обласному комісаріаті пояснюють, мовляв, машини використовують для патрулювання території. Крім того, батальйонівці повідомляють, посилки від рідних їм віддають уже відкритими, деяких речей там бракує. Додам, що наразі в батальйоні 11 поранених, двоє бійців зникло. Про їхню долю поки що невідомо. Зараз їх розшукують. Пішла та передача, привезли у батальйон, включається, і привезли у батальйон, то скільки? Десь він півтора тижня здав ту передачу, около двох тижнів, і тут половина тільки передачі прийшла. Там, якщо ця проблема є, то ми зараз не буду говорити з ними, переговорю точно. От, але ж посилки повинні прибути в штаб. Якщо вони підписані, там це перший випадок, що я чую таке, скільки ми посилки ці передавали, перевозили. Це вперше я чую, що там хтось їх переполовинює. Ми, щоб контролювати, ми задачу поставимо, щоб там контролювали.